Здорово, пацаны. Приехала коробочка. До Ямахи Джок 16. Подивимося, що ж в ній такого є. Заказав, короче, поршневу на неї. І ще там деяких ніщаків пару заказав. Поршневу в ланд. Типу, доволі хороша, читав відгуки в ланд. Це зборка. Це не з України, але просто заказують в Китаї запчастини і там підбирають кращі. І типу хвалили, що Вланд доволі якісний. Пик. Пик. Коробочку волшебною на бік, як то кажуть. Так, Вланд. Джок 3 Кайджет 5BM 40 мм. Тайвань. Преміум клас. Зараз ми зацінимо цей преміум клас. Так, що нас тут зустрічає? Прокладочки. Весь набір прокладок. Прокладочки вообще гарні, дуже якісні. Наклеєчки, як завжди. Так, сальнички. Один сальничок колінвала. І один сальничок заднього редуктора. СКФ-ка підшипничок на редуктор задній. Поміняю, бо той же в тоталі. Нормально, пасує. Ну і безпосередньо. А, ще якісь ніщички. А, сепаратор, я й забув про нього. Сепаратор Суй фірма. Так, хлопчики, Влан. Дивимося, що ти Влан нам скаже. Опаньки. Так. Колечка знизу. Є. Пальчик є. І штопор не є. Це в солідолах якихось. Ну, чесно. Трохи зазор великуватий. Чуть-чуть. Але, типа, це 2Т. Мусить бути трошки більший. Мусить все прогріватись нормально. Так, канальчики є. Ну. Поршень не знаю. Чимось покрити якоюсь штукою. Якийсь солідол. Це раз. Дивимося на саму поршневу. Ну, я знаю, хлопчики. MSU-шна поршнева нічим не гірше. Не знаю, чи трохи розглушити тут фрезою, зібрати трошки більший отвір на виходну, бо воно якась така задушена, що аж страшно стає. Ну, фрезеровочка гарна, нема що хотіти ніяких завусенців, нічого. Ну, потім буду перевіряти, що робиться всередині під гарним світлом. Удачки!